Для когось це просто іграшки, а для когось справжня робота. У світі швидкими темпами набирає обертів кіберспорт. Тренд не оминув і Україну. Зараз у, багато... Зараз у нас є дуже багато сильних команд, багато організацій, багато гравців, багато талантів. І Україна в цілому на світовій арені кіберспорту входить точно в десятку кращих країн по всьому світу. Один із найпопулярніших видів кіберспорту — Counter-Strike. це командна гра. Учасники мають виконати певне завдання, зокрема, знищити супротивників і залишитися живими. У розпорядженні арсенал зброї Від ножа до кулемета. Одна з кращих команд світу це українська Na'Vi. До двадцятки найсильніших входять і вітчизняні HellRaisers, і Flipside. В Counter-Strike в Контрстрайку є багато українських сильних команд. Найсильніша – це «Натус Вінцер. У найавторитетнішому рейтингу вони на другому місці. Є багато команд рівня Топ 20 30 світу, в тому числі Hellraisers, Рейзерс, Фліпсайд, Team Тім Юпі. Сергій Бажанов, тренер команди Hellraisers з strike Раніше сам геймер. Переконує у кіберспорті достатньо можливостей як для отримання роботи, так і для побудови Кіберспорт дуже сильно розвивається. Кіберспорт сильно розвивається. Існує студія, аналітики, коментатори, купа адміністративних посад. У цій сфері у тебе практично завжди є куди піти. Простим життя геймера не назвеш. Тренування часом тривають понад 8 годин. Аби потрапити до професійної команди, треба пройти непростий шлях від домашніх та любительських турнірів до міжнародних. В першу чергу, в першу чергу, аби стати топ 1 потрібен самоаналіз. Причому повноцінний. Ти повинен адекватно оцінювати свої шанси, свої можливості і покращувати себе там, де ти слабкий. Нужне очі просте качество потрібні такі якості, як бажання, воля до перемоги і величезна працьовитість. Лінуючись, люди нічого не доб'ються, як і в звичайному спорті, і в будь-якій роботі, в принципі, тому що просто так, сидячи на дивані вдома, у вас навряд чи що вийде. Боротися є за що. У невеликих турнірах із призовим фондом до тисячі доларів можна брати участь чи не щодня. Крім того, за рік проходить 7-8 чемпіонатів, де можна виграти до 250 тисяч зелених. Найбільший призовий фонд нині 1 мільйон 200 тисяч доларів. Такий чемпіонат проходить раз на рік. З кожним годом в кіберспорті щороку в кіберспорті стає все більше грошей. Рекламні контракти збільшується кількість спонсорів, більше команд, турнірів, організаторів і безумовно грошей стає більше. та виграші це ще не все. У кіберспорті є свої зірки. Вони мають підтримку спонсорів, отримують гроші за рекламу. Їх впізнають на вулицях та в барах. Люди, като ресяча зіграють. Люди, які зараз грають, вони дійсно можуть відчути себе спортсменами, зірками. Вони можуть відчути, що їхня праця винагрожується та оплачується. У них є контракти. Раніше цього всього не було. Раніше люди грали з вірою в мрію. Торік Корейська асоціація електронних видів спорту ініціювала включення кіберспорту до переліку спортивних олімпійських дисциплін другого рівня. Ідею підтримав і національний олімпійський комітет. А це крок до внесення цього виду у програму головних спортивних змагань. Ніканора Нетідова, Ігор Коркодим, UITV.